Традиційна зустріч керівників дніпропетровських дитячо-юнацьких спортивних шкіл, тренерів і міської влади підсумувала роботу спортустанов в 2015 році. Рейтинг визначив найрезультативніші ДЮСШ із ДЮСШОР з огляду на кількість завойованих медалей і очок на міжнародних і національних змаганнях. Серед ДЮСШ у нас третє місце зайняли в цьому році. КДЮСШ «Динамо» з кількістю 19 422 очка і директор Валентин Васильевич Іващенко. Наш тепер в цьому році, можна сміло сказати, друг, товариш і брат, президент федерації, в тому числі руководитель школи. Спасибо вам, ви молодці, ця медаль заслужена. Друге місце у рейтингу ДЮСШ посіла спортшкола з боксу і єдиноборств. Першою стала МДЮСШ з водних та веслувальних видів спорту. Рейтинг спеціалізованих спортивних шкіл Олімпійського резерву 2015 року, а саме трійка лідерів, виглядає наступним чином. Третє місце у школи з художньої гімнастики, другою стала з ДЮСШОР номер 1 і найвище місце посіла легкоатлетична спортивна школа Олімпійського резерву номер 3. У нас успішний год і ми набрали по итогам года, по осмотру конкурса, наибольшее количество очков. Мне очень приятно. У нас занимается около 500 детей в школе. В принципе, больше 20 спортсменов находятся в сборных командах по разным видам легкой атлетики. Я этим горжусь. Тренера сработали на отлично. Вот, надеемся, что среди наших воспитанников будут участники Олимпийских игр 31-го в Рио-де-Жанейро.